Цьогоріч в Ужгородському національному університеті вперше розпочнуть підготовку здобувачів магістерського рівня вищої освіти зі спеціальності «Фізична культура та спорт». Таким чином, відтепер ВИШ має повний цикл підготовки професійних тренерів, вчителів, педагогів вищої школи, починаючи з бакалавра і закінчуючи магістром. Ліцензійний обсяг на даний момент становить 75 осіб, 30 денного відділення і 45 заочного відділення. Зараз у нас діє перехресний вступ, тобто люди, які закінчили бакалаврат, будь-по якій спеціальності, повинні здати три іспити. Перший – це іноземна мова, другий – це фаховий іспит і третій – співбесіда з теорією методики фізичного виховання. Ці люди, які будуть закінчувати у нас навчання, вони зможуть працювати керівниками у сфері фізичної культури і спорту, тренерами з обраного виду спорту, директорами спортивних шкіл. Починаючи із цьогорічної вступної кампанії для абітурієнтів на бакалавратуру за напрямком середня освіта, профільне міністерство дещо змінило перелік предметів ЗНО, необхідних для проходження конкурсу. Якщо у фізичній культурі і спорт в цьому році немає ніяких змін, тобто два зовнішні незалежні оцінювання з дисципліни вони здають, українська мова і біологія, то третій творчий конкурс так і залишився, на середній освіті цього року відбулися зміни. Тобто зробили перший творчий залік, де майбутні наші студенти, абітурієнти теперішні будуть здавати два тести з фізичної підготовки, а саме стрибок у довжину із місця, як для дівчат, так і для хлопців, та дівчата згинання і розгинання руку прилежачи, хлопці підтягування на перекладині. А далі два ЗНО «Українська біологія» обов'язково і третій на вибір абітурієнта – це історія України і географія. Вивчення спортивних дисциплін і технологій рухової активності відбувається в оновленому спортзалі, приміщенні для фітнесу, залі для занять гімнастикою, у плавальному басейні, на футбольному полі та бігових доріжках стадіону «Авангард». Перший набір магістрів зі спеціальності «Фізична культура та спорт» в Ужгородському національному університеті розпочнеться із 12 липня. Прийом документів триватиме до 26 липня.